Помічники Святого Миколая влаштували ходу серед містям Києва. Близько сотні волонтерів вітали всіх із новорічними святами та частували цукерками. Як усе було, бачила Олена Логінова. Ці хлопці та дівчата в новорічних костюмах – помічники Святого Миколая. Близько сотні волонтерів, школярі та студенти вишів рушають із Хрещатика до Софійської площі. Дорогою вітають перехожих зі святом та дарують цукерки. Бажати щастя, здоров'я, хай всі діють! Улибайтесь по часті, без улибки ти не одягнений. Волонтери не лише діляться новорічним настроєм. Декого заохочують до здорового способу життя. Хочеться подарити людям цю маневеличку таку іскорку тепла, побажати всього найкращого в будущих святах Новим роком. І такі зарядити, от, будь ласка, хлопці, зарядити хорошу енергію зі святом. Сигарети курите? Давайте такий девіз. Лучше їсти конфету, чим курити сигарету. Согласен? Держи. Молодець. Для святкової ходи Національна організація скаутів України привезла святий вогонь з Вифлеєма. Його роздали помічникам Святого Миколая, щоб ті ділилися ним з усіма охочими. Це всесвітня естафета, передача світла мира з Вифлеєму. Вона започаткована більш ніж 30 років тому. Скаути з Австрії їдуть до Вифлеєму і беруть цей благодатний вогонь. Він символізує мир, добро та злагоду. Святкова хода волонтерів – це лише старт новорічної акції «Не забудь привітати». Впродовж шкільних канікул волонтери завітають додому до дітей, які за станом здоров'я не можуть долучитися до новорічних святкувань. Таких родин у столиці понад 1000. Олена Логінова, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер».